Всім привіт! Короткий такий путівник по Туреччині. Хто ще не був, розкажу, що за чим, що куди. Дуже швидко. Приїжджаєте в готель, зареєструвались. Якщо хочете якусь більшу кімнату, от ми їхали з сім'єю, нам мала бути одна кімната. Дали ми $35, нам дали сімейну номер, це значить дві кімнати. І в одній кімнаті суцільне ліжко, в другій кімнаті два окремих ліжка. Душ, холодильник, там вода, все на кучу. Перший день, що б я радив зробити, це сходити в хамам. Не треба там ніяких масажів замовляти, замовте собі просто хамам і пілінг. Там вам такою мочалкою пошурають, змиють з вас всю лишню шкуру, вам тоді добре буде загоряти, хто любить загоряти, а кому хто не любить, а просто насититься тіло сіллю добре в морі. Зараз у нас температура ненароком аж 42 градуса показує. Це 2 часа дня. Людей, як бачите, нема взагалі на пляжі. Кайф повний. У нас останній день відпочинку. Не планував я записувати ніякого відео, але чим мені сподобалось. Ми з номера мали виселитись 12 годин. Запропонували нам за 40 євро виселитись в 4 години. У нас автобус в 6. Не виселялись ми за 40 євро, в 4 години виселились 12. Поставили сумки в камері схову. І ми повністю використовуємо ще всі блага готеля. В Єгипті, наскільки я знаю, просто тупо виселяють. Одним словом, така лажа. Тут ми собі обідаємо, снідаємо, встигнемо, то ще й повечеряємо. На пляжі в нас тут є барки. Вони працюють тоді, коли не працює ресторан. Ми вже пообідали з сім'єю. Жіночка пішла собі в море пробувати, яке воно там, коли в нас за 40 на вулиці. Я думаю, море як молоко. А, і одна така велика перевага. Нема тут наших друзів-росіян. Це дуже класно. Оцей пляж, на якому я сижу, тут це пляж для трьох готелів. Одного власника, я так зрозумів, в нього три готелі. З цих трьох готелів відкритий тільки один. Уявіть, що тут буде, а він, до речі, найменший. 5 зірок. Що тут буде, коли його заселять з трьох готелів, то це буде ще плюс, грубо кажучи, процентів 70, а то на 10 помножиться та кількість людей, яких тут є. Так відпочивати дуже класно. Тут українці, поляки і німці. Ну, важко оприділити, чи є росіяни, чи нема, не принципово. Ви їх знаєте, у нас багато українців люблять російську мову, то їхня особиста справа зовсім не моя. Хай собі так і живуть. Одним словом, все добре. Якщо надумаєте поїхати в Туреччину, то їдьте саме зараз, в цій порі. Дуже добре тут відпочивати. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.